Доброго дня! Доброго дня, шановні мешканці і гості нашого міста! 1000 років минуло від тоді, як рука літописця вивела на пергаменті перші рядочки про нашу живописну і квітучу місцевість, які судилося стати благотворним лоном для започаткування прекрасного міста. А перший відгук про мальовниче узбережжя Альти символічно і запустив відлік часу, який докорінно змінив обличчя Борисполя, став малою батьківщиною для сотень тисяч свободолюбивих і гордих людей. Тож, нинішнє свято – це тріумф величної історії, данина великому старту у нове тисячоліття. Сьогодні серце кожного з нас сповнене гордістю за тебе, рідне місто. Сьогодні ми всі разом, від малого до великого, дуже любимо свій благодатний край, пишаємося красивим, затишним, сучасним Борисполем, нашим найріднішим куточком всеосяжної батьківщини. Ми вітаємо наше місто, його славну багатовікову історію, яку писали наші предки та продовжують писати нові покоління. З днем народження, Бориспіль! З тисячоліттям! Вітаємо його на цій сцені в День міста! Доброго дня, шановна Бориспільська родина! Сьогодні ми відзначаємо 1000 років з дня народження нашого славного міста Борисполя. Це якраз той тисячолітній рубіж, коли ще раз і ще раз варто підвести підсумки нашого життя. У нас дуже славна тисячолітня історія. Нам є чим пишатися. І в першу чергу ми пишаємося сьогодні тими людьми, які жили, живуть і будуть жити на нашій Бориспільській землі, тому що вони є основою. Влада приходить і йде далі, а люди залишаються незмінно. І саме завдяки нашим інженерам, вчителям, військовослужбовцям, майстрам, робітникам, технічним працівникам та іншим працівникам інших професій вдалося досягти те, чим може пишатися сьогодні наша Бориспільська громада. Ми пишаємося тим, що саме на нашій Бориспільській землі родився автор гімну слів Павло Платонович Чубинський. Це з однієї сторони висока відповідальність, тому що ми повинні сьогодні бути прикладом для інших міст України, а з іншої сторони це висока честь. Ми пишаємося тим, що небагатьом містам України було вручено Магдебурзьке право. Сьогодні, шановна громадо, ми тільки наближаємося до цього Магдебурзького права. Ми тільки вчимося місцевому самоврядуванню. Ми вчимося, як разом з громадою управляти містом. Я хотів би сьогодні подякувати кожному із вас, кожному керівнику підприємства, організації, установ та його колективу, який вніс часточку тепла і любові, часточку тих податків, які дозволяють нам сьогодні розвиватися
і з оптимізмом дивитися в майбутнє. Я хотів би подякувати сьогодні працівникам комунальної сфери, які надають 24 години на добу безперебійно свої послуги. Ми багато чого досягли саме завдяки вам. У нас, вдумайтеся, я багато сьогодні цифрами вас не буду втомлювати, але тільки за останні 3 роки ми освітили 66 вулиць, або це 63 кілометри, що складає 1500 світлових точок. Ми асфальтуємо дороги, тротуари, але у нас сьогодні, треба чесно визнати, більше ніж 45 кілометрів ще доріг, які не мають твердого покриття. У нас сьогодні сотні доріг, які потребують тротуарів. Але не дивлячись на те, ми хотіли зробити дійсно сьогодні свято, яке було би гордістю за нашу громаду. Ви бачите, як ми облаштували центральну площу. І, звичайно, вінцем сьогоднішнього свята ми хотіли зробити фонтан. Але, на жаль, в силу політичних амбіцій окремих депутатів, ми сьогодні цього фонтану, тобто ми не запустили цю воду, не маємо, тому що не було виділено коштів. Але я переконаний, що цю прикру помилку ми після виборів виправимо. Тому що діти наші заслуговують на радість, діти наші заслуговують на майбутнє. Шановна громада, я хотів би сьогодні подякувати від вашого імені нашим ветеранам Великої Вітчизняної війни, які в 1941 року разом з нашою Бориспільською громадою міста і району стали на захист своїх кордонів. На жаль, сотні тисяч їх сьогодні лежать в землі, які віддали за це світле, сонячне майбутнє. І дуже прикро, що сьогодні наші молоді хлопці, добровольці, наслідуючи добрі традиції наших ветеранів, захищають на Донбасі нашу незалежність. Низький уклін вам, шановні ветерани. Щира подяка вам, шановні учасники АТО, за те, що ви даєте можливість сьогодні нам святкувати разом з громадою цей тисячолітній ювілей. Ми перед вами в неоплатному боргу. І на сам кінець, шановна громада, я хотів би всім вам подякувати і побажати мирного неба, терпіння, мудрості, взаємопорозуміння, толерантності і поваги один до одного. І хай віра у майбутнє нашого міста, нашої держави надихає нас на нові звершення. Бориспіль сьогодні крокує в друге тисячоліття, крокує з новими звершеннями, з новими досягненнями. І є сьогодні яскравим прикладом для всіх міст України, як потрібно розвиватися і рухатися вперед. Зі святом вас, шановна громада! Зі святом тебе, Борисполе! Дякуємо. Міський голова Борисполя Анатолій Соловйович Федорчук. І справді, своє перше тисячоліття Бориспіль зустрічає вагомими здобутками, гідно відкриваючи нову сторінку своєї величної історії. Бориспіль – місто відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами. Ми сьогодні приймаємо численні вітання з тисячолітнім ювілеєм від виконавчих органів державної влади, місцевого самоврядування, організацій, підприємств, установ, а головне – від українських громад. І надзвичайно приємно повідомити, що сьогодні радість і урочистість цієї святкової, історичної і пам'ятної події з нами розділяють численні почесні гості. Вельмишановне товариство, пані та панове, маю честь запросити до слова народного депутата України Міщенка Сергія Григоровича. Прошу. Шановні, дорогі, любимі мої земляки, дух перехоплює. Тисячу років. Тисячу років по тому Бориспіль був. А на місці, де зараз Москва, ходили медведі. Тисячу років тому наші вітязі
берегли нашу землю від печенігів. А там, де Москва, було так жаби квакали. Я гордий тим і пишаюся цим, що я народився і виріс в цьому місті. Я гордий тим, що всі ви мої друзі. Я гордий тим, що я прожив в місті героїв. Ви всі герої. Ветерани, ті, які захистили наше місто і нашу Україну від фашистів. Герої ті, хто пішов зараз захищати нашу Україну. Герої, жінки і чоловіки, які караванами з Борисполя відправляли допомогу нашим бійцям, щоб одіти, обути, снарядити, прокормити. Герої ті, та ж сама бабуся, яка останню копійчину давала нашій армії. Герої наші діти, які в минулому році більше, ніж 1500 листівок і малюнків направили нашим бійцям, що їм легше було воювати. Я горжусь своїм містом. Я всім кажу про те, що я народився і виріс тут. Я хочу, щоб ми вшанували пам'ять тих, кого немає з нами, тих льотчиків, які загинули на цій несправедливій війні, тих вояків, які загинули з Борисполя і з Бориспільського району. Прошу вас вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Герої не вмирають. Я впевнений в тому, що в тисячі років ми перемогли печенігів, як 70 років ми погнали фашистів. І зараз за нами буде перемога. Слава Україні! Зараз я хочу вам представити ще одного героя. Це кіборг з Донецького аеропорту. Позивний Шрам. Олекса Матлак. Велике спасибі всім тим людям, які допомагають на фронті солдатам, всім дітям, які малюють малюнки нам. Це просто зігріває наші серця. Хочу сказати спасибі і Сергію за те спорядження, яке він передає на схід і, зокрема, передав мені там каску та інше спорядження. Хочу сказати те, що ця війна не даремна. Те, що роблять хлопці, це правильно. Що ми переможемо в цій війні, що ми зупинили ворога. Спасибі. Справжні герої сьогодні разом з нами. Ще раз оплески цьому чудовому хлопцю, справжньому, скромному герою.
радуйся, земле, свято, в нас свято. Тисяча років, важлива дата, земле Бориспільська, рідний наш край. Знаю, що кращого в світі немає. З днем народження, Бориспіль, з ювілеєм, рідна сторона, хай лунає завжди над тобою пісня миру, злагоди і добра. У виконанні Наталії Маркевич і народного колективу сучасного бального танцю «Шарм». Успіх міста – це результат злагодженої роботи усієї громади. Це заслуга кожного із вас. Всіх, хто живе і працює у своєму рідному місті, адже саме ваша щоденна праця і велике бажання творити власне життя є тією рушійною силою, яка дає поштовх новим досягненням.
у такий знаменний день найвищими нагородами Бориспільської громади ми відзначаємо кращих земляків, які зробили і роблять вагомий внесок в економічне, соціально-культурне та духовне життя нашого міста. І тому зараз, я сподіваюся, під ваші щирі оплески, ми будемо запрошувати підніматися на цю сцену тих, кого по праву оцінили трудові колективи підприємств, закладів, установ міста. Всіх тих, хто став кращим серед кращих у 2015 році і отримає сьогодні на цій сцені найвищі нагороди Бориспільської громади. А церемонію нагородження проведе Бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук. Отже, рішенням Бориспільської міської ради 6-го скликання від 14 липня 2015 року звання почесний громадянин міста Бориспіля присвоєно кавалеру орденів 3-го та 2-го ступенів за заслуги, заслуженому будівельнику України, голові правління приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація», депутату Бориспільської міської ради Володимиру Іллічу Шалімову. Справжній будівничий нашого життя та комфорту, мудрий керівник, який створив потужну будівельну імперію, що будує по всій Україні, зводить об'єкти атомних електростанцій, промислового виробництва, торгові, готельні, торговельно-розважальні комплекси, житлові будинки, проводить благоустрій рідного міста, благодійник та меценат, спонсор багатьох культурно-освітніх проєктів. Бо творити добро, допомагати людям – то потреба та стан його душі. Шановні мешканці Борисполя та гості, із святом вас, із таким ярким, сонячним святом нашого міста. Я живу для міста, я живу для нашої країни, не працюю для нашої країни. Я люблю наше місто, ви його любите. Дай Бог, щоб воно процвітало. Здоров'я всім мешканцям, всім жителям, і вам, і вашим сім'ям. Низький поклон. Відповідно до розпорядження міського голови від 11 вересня 2015 року, відзнакою міського голови у сфері комунального господарства нагороджується майстер обслуговуючого персоналу комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер 1» Кузвєсова Віра Іванівна. Їй вручається пам'ятний знак, посвідчення та грошова премія в розмірі 1000 гривень. Віра Іванівна прийшла працювати в ЖЕК ще зовсім молодою, 1978 року. Загальний стаж її роботи – 46 років. І сьогодні, маючи багаторічний досвід роботи з людьми, вона вмілий керівник на дільниці, сумлінно та якісно і вчасно виконує покладені на неї обов'язки. Вітаємо її! У сфері будівництва нагороджується Анатолій Іванович Тищенко, муляр комунального підприємства «Житлове ремонтно-експлуатаційне управління». На підприємстві працює з 2006 року. За час роботи зарекомендував себе висококваліфікованим, сумлінним працівником. Якісно і своєчасно виконує любі завдання, які потребують професійної майстерності. Ми продовжуємо церемонію нагородження кращих представників Бориспільської громади у день свята. Отже, у сфері торгівлі нагороджується Мельник Олександра Іванівна, голова товариства з додатковою відповідальністю Ольвія. Її загальний стаж роботи 42 роки. Вона пройшла шлях від простого економіста до одного з керівників товариства. За її безпосередній участі підприємство відоме тепер не тільки на Бориспільщині, а й в усій Україні. Вітаємо оплесками! Нагороджується Віктор Володимирович Олексієнко, апаратник комбікормового виробництва, цеху виробництва комбікормів, філії Бориспільський комбікормовий завод, товариство з обмеженою відповідальністю, комплекс «Агромас». Загальний стаж роботи майже 42 роки. Важко відповісти, чого не знає про технологію переробки зерна Віктор Володимирович.
А у сфері освіти нагороду із рук міського голови сьогодні отримує Мазура Віра Іванівна, директор Бориспільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6. Здібний, компетентний, відповідальний, творчий педагог. Така вона. Наталія Аркадіївна Осипенко, художній керівник літературно-музичного салону культурно-мистецького комплексу «Академ», заслужений працівник культури України. Наталія Аркадіївна – спеціаліст високого гатунку, має величезний досвід в театральній сфері, працює в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка з 1969 року. Не шкодуємо облесків для кращих представників громади Бориспіля, які сьогодні у день його славного тисячоліття отримують свої заслужені нагороди. На жаль, наступний переможець з поважних причин відсутній, але ми не можемо не назвати його славне ім'я. У сфері медицини нагороджується Пасенченко Юрій Іванович, завідуючий хірургічним відділенням Бориспільської центральної районної лікарні, депутат Бориспільської міської ради. Привітаємо його оплесками. Йому обов'язково про все розкажуть. У сфері спорту нагороду отримає наймолодший лауреат Сопінський Ігор Васильович, майстер спорту України з боксу, член національної збірної команди України, учасник перших європейських олімпійських ігор 2019 року і нині студент 4-го курсу Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. А у сфері управління сьогодні свою нагороду із рук міського голови Борисполя отримує Науменко Сергій Миколаєвич, полковник міліції, інспектор управління головного штабу Міністерства внутрішніх справ України. З літа 2014 року і по сьогодні несе службу в зоні антитерористичної операції. Ваші оплески ще одному герою. Має спеціальність юрист, поліграфолог, соціолог, психолог, практик. Після служби в Збройних силах України працює у правоохоронних органах з 2006 року. У сфері громадської діяльності нагороду отримує Лідія Костянтинівна Акопова, громадський активіст, організатор будинкових комітетів по вулиці Нова 2, незмінний активний учасник виборчого процесу в нашому місті та на лівобережній Київщині. Ось такі вони, кращі з кращих, лідери своїх колективів, люди, які своєю повсякденною працею вписують нові славетні золоті сторінки в тисячолітню історію Бориспіля. І сьогодні на цьому стадіоні, День міста, ми ще раз вітаємо їх, вітаємо, тому що це достойні громадяни нашого міста, які професійно і якісно виконують покладену на них місію. Це наша гордість, еліта, справжні патріоти міста Борисполя, на яких рівняється наше підростаюче покоління. Слава їм, скромним героям своєї праці. Ми оплесками проважаємо їх і сцени, і на вашу честь, шановні друзі, звучить музичне вітання від вихованки Бориспільської музичної школи «Мул Єлизавети» та дитячого хору «Фантазія», художній керівник, заслужений працівник культури України Сергій Сокур та народного ансамблю танцю «Міленіум», художній керівник, почесний громадянин міста Борисполя Світлана Новодворська. Оплески нашим юним артистам! Thank you.
подякуємо щирими оплесками мов Єлизаветі дитячому хору Бориспільської дитячої музичної школи «Фантазія». У цьому місті є майбутнє, коли ми такі талановиті і сонячні діти, дивитись на яких без посмішу просто неможливо. З нагоди тисячолітнього ювілею Бориспільська міська рада започаткувала ще одну нагороду – медаль князя Бориса, на честь якого і названо наше місто. Син великого князя Київського Володимира Борис прославився як хоробрий і вправний воїн. Воїн, який боронив зі своєю дружиною українські землі від половецьких орд. Продовжуючи славу та звитягу своїх пращурів, сьогодні бориспільці у складі Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих батальйонів, прикордонних військ, інших силових структур боронять українську землю від російського агресора на сході України. І саме їм ми завдячуємо мирним небом у нашому місті і можливістю отак зібратися. Медаль князя Бориса, посвідчення та грошову премію у розмірі 3000 гривень вручає бориспільський міський голова Федорчук Анатолій Соловйович як знак вдячності за мужність, гаряче серце та високий патріотизм. І дуже приємно оголосити, що разом з нами на цьому святі голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Шандра. Вітаємо його! І дякуємо за те, що він прибув на наше свято. Шановна громада Бориспільська, я вас вітаю святом. Це не просте свято, у вас величезна історія, тисячу років. Тисячу років назад ваші пращури започаткували це місто. І ви продовжуєте ці традиції, потужні традиції. Бориспіль – це вікно в Україну. Бориспільський аеропорт відомий в всьому світі. Понад 70% туристів, які приїжджають в Україну, це приїжджають через Бориспільський аеропорт, який має пряме відношення до міста Бориспіль. Бориспіль розвивається, Бориспіль перевиконує бюджет. Бориспіль, не дивлячись на складні часи, які зараз є в Україні, не дивлячись на війну, не дивлячись на анексію Криму, живе і розвивається. Дуже хотілося б сказати, що процвітає, але я переконаний, що це попереду. Завдяки вашій роботі, завдяки вашій праці місто буде жити. Буде жити Україна, буде жити Київщина. Я ще раз хочу привітати вас цим святом. Хочу побажати, перш за все, миру. Хочу побажати добра ваших домівках. Хочу побажати, щоб ви вірили в світле майбутнє і працювали над цим. Слава Україні! Отож, медаль князя Бориса вручають бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук та голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Шандра. Рішення виконавчого комітету Бориспільської міської ради від 1 березня 2015 року за номером 4362 нагороджується Гуць Валерій Федорович, учасник антитерористичної операції, підполковник, командир 3-ї батальйону тактичної групи 72-ї Красноградсько-Київської окремої гвардії. Посвідчення та грошову премію в розмірі 3000 гривень. Просто потрібно сказати, що Валерій Федорович до вчорашнього дня був в зоні АТО і сьогодні прибув до Борисполя для того, щоб отримати нагороду. Привітаємо героя! Привітаємо людину, яка боронить нашу землю, нашу свободу і незалежність там від російської орди і терористичної навали. Ще раз поздравляю всіх жителів міста з святом. Бажаю самого-самого найкращого. І ще раз повторюю, саме головне – миру для всіх. Всіх святом! Слава Україні!
почесну нагороду. Продовжуючи доблесні традиції польового командира, отримують бориспільські кіборги. Горкун Віталій Володимирович, кавалер ордена за мужність 3-го ступеня, учасник антитерористичної операції, нині демобілізований, заступник голови громадської організації Асоціація учасників АТО Бориспільщини. Вітаю Бориспільщина своїх славних синів. Нам є чим пишатися. Запрошуємо Юрія Анатолійовича Гальченка, учасника антитерористичної операції, нині демобілізовано, заступника голови громадської організації Асоціації учасників АТО Бориспільщини. За мужність, активну участь у суспільно-економічному житті міста та району він нагороджений орденом за вірність народу України від Бориспільської міської організації воїнів Афганістану та ювілейним орденом 70-річчя перемоги районної організації воїнів Афганістану. Продовжуємо нагороджувати дійсно кращих синів гордість Борисполя. Онанко Андрій Сергійович, учасник АТО, демобілізований, член громадської організації Асоціації учасників АТО Бориспільщини, тимчасово не працює. Повернувшись із зони АТО, Андрій відразу долучився до діяльності громадської організації Асоціації учасників АТО Бориспільщини, активно підтримуючи усі її ініціативи та заходи. Вітаємо героя! До нагороджує, запрошує Віталія Вікторовича Птуху, також нашого донецького кіборга. Туха Віталій Вікторович, учасник АТО, демобілізований, член громадської організації Асоціації учасників АТО Бориспільщини, охоронець департаменту охорони. Маючи спеціальність водія та слюсаря-ремонтника в зоні АТО, Віталій став розвідником та оператором-навідником БМП, проявляючи відвагу у бойових операціях та підставляючи бойовим побратимам дружнє плече підтримки. Віталій Вікторович Туха. Медаллю князя Бориса нагороджується Олександр Олександрович Левченко, голова громадської організації учасників антитерористичної операції Бориспільщини. Олександр Олександрович одним із перших пішов захищати східні кордони країни у складі 72-ї механізованої бригади. Мужній розвідник-кулеметник брав участь у операціях у відбитті противника у містах Маріуполь, Амросіївка, Іловайськ, Червонопартизанськ, Ізварине, Краснодон, Савур-Могила, Дякове, Маринівка. Повернувшись із зони проведення антитерористичної операції, Олександр продовжує допомагати воїнам, що зараз на передовій. Вітаємо героя! Пилипенко, учасник антитерористичної операції, старший лейтенант окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Олексій Миколайович, сумлінно ставлячись до своїх обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції, зразково виконував поставлені завдання щодо забезпечення правопорядку на державному кордоні та супроводу колон. Неодноразово брав участь у відбитті нападу противника, нагороджений почесними грамотами, цінними подарунками, годинником від міністра внутрішніх справ. Нагороду отримує Євгеній Леонідович Тилко, учасник антитерористичної операції, молодший сержант, командир відділення тяги 1-го гаубичного артилерійського гаубичної батальйонної артилерійського дивізіону окремого загону спеціального призначення «Азов» військової частини 3057 Східного територіального управління Національної на передовій, це потрібно сказати. Євгеній особисто керував діями свого підрозділу із визволення селищ Широкине, Лебединське, Павлопі Донецької області. Завдяки саме його професійним навичкам та вмілим діям командира вдавалося неодноразово зберегти життя особового складу. Вірний, мужній, справжній командир, якого вітає Бориспіль! Зараз на цю сцену я хочу запустити ще одного героя, пишається Бориспільська громада. Це Тараса Івановича Корнієва, журналіста репортерської групи інформаційної служби ICTV. За професійне об'єктивне висвітлення подій в зоні АТО указом президента України в червні 2015 року Тарас нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня.
із самого початку Революції Гідності Тарас оперативно висвітлював події на Майдані Незалежності. На власні очі бачив початок окупації російськими військами та терористичними формуваннями Криму та Донбаса. З перших днів проведення АТО постійно виїжджає у відрядження в зону бойових дій, і війну на Сході ми сприймаємо через об'єктив його камери та полум'яне журналістське слово. Дякуємо! Медаль князя Бориса нагороджується Віталій Володимирович Сичов, учасник антитерористичної операції, лікар-хірург першого хірургічного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 4. Віталій докладав усіх можливих і неможливих зусиль для того, щоб поранені воїни отримували вчасну першу медичну допомогу і у бойових діях під Волновахою при визволенні Маріуполя та захисті державного кордону. Рятував бійців і в польових умовах, виходячи з оточення по мінному полю під Ізвареним і Червонопартизанським та Старогнатікою. Допомагав батальйонам Київ-2, Черкаси, Полтава. Сичов Віталій Володимирович. Вітаємо ще раз оплески наших героїв. Дякуємо за врятування життя, за українську землю. І село Вамає, голова Бориспільської районної державної адміністрації Воронін Дмитро Олександрович. Дякую. Дорогі бориспільці, шановний Анатолій Соловійович, мер громади, дозвольте мені від імені районної адміністрації, районної ради, сільських рад і сільських голів щиро привітати вас з дійсно грандіозним юбілеєм, тисячоліттям міста Бориспіль. Я хочу сказати, що в ці буремні часи ми поздоровляємо і вітаємо наших солдатів Кібрію. Ми їх не ділимо. Сьогодні зранку ми вітали бійця Кіборга з Кіровської сільської ради, який захищав аеропорт Донецька. Сьогодні ми вітаємо хлопців з Борисполя, які стояли пліч-опліч, не ділючи район, місто. Ми намагаємося робити все, щоб всі буремні часи громада, Україна, всі ми були єдині. Єдині для того, щоб відбудувати країну і рухатися вперед. Тому ми намагаємося долучатися до всіх заходів, свят, які ви проводите на території міста. За це я дякую міського голову Анатолія Соловйовича. Ви бачили сьогодні, наші сільські ради відгукнулися на цей день, на це свято і зробили невеличкий подарунок святковий вам на алеї біля стадіону. Я вдячний Великоолександрівській сільській раді, Старинській сільській раді, Іванківській сільській раді, Просівській, Рогозівській, які привітали вас цим святом. Миру вам всім, злагоди, добра і щастя. Дякую. Ми ще раз говоримо всім людям, що ми ними пишаємося. І Борисполю є чим гордитися. Я знаю, ви не любите відівати слів, і тому від всієї громади дякую, що ви є. Щастя, здоров'я, добра і миру всім нам, які ви захищаєте. Ще раз дякуємо. Ці оплески вам – це найменше, що ми можемо вам дати сьогодні.